Вітаю! Зробила замовлення на сайті шиншилка.ua. Замовила для своїх кроликів вакцину під назвою Пасторін фірми Біовета. Магазин присилає вакцини в ось таких пінопластових контейнерах із замороженим хлопцем. Залежно від посилки буде кількість баночок і величина контейнера. Контейнер приходить обмотаний повністю щедро в стреч-плівку. Я її вже зняла для зручності показу вам. Подивимось на самі вакцини. Пластикова коробка. З короткою інструкцією. Придатний до умови зберігання. Ось самі баночки. Витягнемо баночку. Знизу ми бачимо таку білу субстанцію, зверху більш прозору. Перед тим, як колоть кроликам, треба узболтати вказану інструкцію. Все, що вас цікавить, можете знайти безпосередньо з самій інструкції або на сайті. Користуюсь саме такою вакциною. Вона, як на мій погляд, саме краще себе показує в нашому регіоні. Дякую за увагу. Замовляйте.